З метою посилення державного кордону, також облаштування інженерних споруджень, як я вже казав, з метою не допустити вторгнення, а якщо воно повторно відбудеться на даній ділянці, то зупинити ворога саме на лінії державного кордону, не дати їм просунутися в глиб нашої країни. Верніться так спиною. Ні, ви просто почекайте, він підготується. Куди собаку продали? Тут вона? Пить. Метрів на 10 максимум виходите. Ну далі. Окей? Людина як мобілізована, ось, приїхавши сюди, після того, як ворог вийшов звідси, віднеслися дуже-дуже серйозно, щоб не повторився наступний сценарій. Більш оці укріплення, більш воно грамотніше, як би так пояснити, грамотніше створено. Хлопці більш працюють, є заняття. Дівчата.